Слухоманія. Вітаю! В ефірі програма про інакшу музику «Слухоманія». З вами Кузьма. Нашим технічним партнером є компанія «AT-Trade Україна». Сьогодні я розкажу про гітариста-віртуоза, який носить на голові відро і тому називає себе «Buckethead». Цей музикант завжди овіює себе таємницею, нічого не розповідаючи про себе прямо просто так. У дусі всіх його містифікацій на сайті Buckethead Land, тобто земля Buckethead'а, написано таке. Через незвичайні умови виховання Buckethead'а, а виховали його курчата, а не люди, цей чоловік є дуже замкнутим. Саме тому він практично не дає інтерв'ю і нехтує всіма узвичайненими способами контакту. Маска, відро і страшна атмосфера таємниці навколо його діяльності – все це допомагає Buckethead'у у створенні стилю власної музики і в збереженні незайманої музичної інтуїції. А ще він сміється з пафосу. Зараз ми послухаємо композицію, яку до Buckethead'а хто вже тільки не робив. Це тема «Зоряних воєн» – «Star Wars». Найбільше Buckethead хотів би, щоб його прихильники сприймали його таким, як він є. Зі всіма ексцентричностями зосередилися на його мистецтві і щоб всі насолоджувалися радощами тієї чарівної країни, яка називається Buckethead Land. До речі, на сайті землі Buckethead'а серед посилань на інші сайти на першому місці посилання на Disneyland. Там написано, що Disneyland – другий у світі за масштабністю парк розваг після землі Buckethead'а. Так що творець віртуального парку має повагу до конкурента і гумор. Земля Buckethead'а існує десь за обрієм і час від часу туди ходять поїзди. Крім радощів і веселищів, ми побачимо там також глибоку емоційність у ставленні до життя. Зараз я поставлю вам віртуозно виконану композицію з альбому «Колма» 1998 року, яку Buckethead видав разом із басистом Білом Лосвеллом. Ім'я цієї інструментальної композиції – «Мачете». Наш відроголовий гітарист черпає своє натхнення з наукової фантастики і з фільмів жахів, а також від різних музикантів, художників, письменників, спортсменів навіть. А ще Buckethead'у властива ще з дитячих часів дивна фіксація на Діснейленді, власне. Саме тому він здійснив свою одвічну мрію створити власний парк розваг Buckethead Land. Це місце, де всі твої мрії, так і всі твої нічні марення і жахи здійснюються. Тому в Buckethead Land є як іграшкові крамниці, так і кімнати жахів і тортур. Ця тема проходить крізь багато з його записів.
Я намагаюся ставити по радіо переважно спокійні композиції Бакетхеда, але насправді у нього є дуже багато і важких пісень. Найважчі ми тут не будемо слухати, але щоб дати уявлення, ось вам композиція «Jaws» з альбому «Monsters and Robots». В частині сьогоднішньої слухоманії я розкажу про те, хто конкретно вплинув на творчість Бакетхеда, і завершу розповідь про нього. Зустрінемося після 3-хвилинної перерви. Ви на своїй хвилі. Слухоманія. Слухоманія. Триває слухоманія, і сьогодні я, Кузьма, розповідаю вам про гітариста на ім'я Бакетхед. Його музичний стиль варіюється від сирого потужного гітарного року і гіпершвидкісного металу до ідилічних гітарних пасажів, позначених глибоким почуттям. Музику важко визначити в цілому, бо кожен альбом звучить зовсім по-інакшому. Між електронікою «Somewhere Over the Slaughterhouse», важкістю «Monsters and Robots», жахливістю і класичністю «Giant Robot» і ліричною спокійністю «Colma». Спільною залишається лише віртуозність гітариста. Композиційно багато з мелодій заплановано як саундтреки до різних частин уявного парку розваг «Bucketheadland». Зараз у нас композиція з альбому 2000 року «Somewhere Over the Slaughterhouse». Це наразі останній соло-альбом Бакетхеда, композиція називається «Help Me». Серед впливів на свою творчість Бакетхед називав у різний час Майкла Джексона, Пола Джілберта, Шона Лейна, Бетсі Колінса, AC/DC, а крім того на нього вплинули спільні репетиції з Білом Лосвеллом, Берні Уорлом, Джоном Зорном та іншими.
А ще на Бакетхеда впливають книжки, які він читає, фантастичні фільми і особливо фільми жахів. І спортсмени, що цікаво, особливо це стосується Майкла Джордана. Серед хобі музиканта таксидермія стоїть на першому місці, а далі йдуть спорт, бойові мистецтва, а саме нунчаки, брейкданс у роботостилі і, звичайно ж, відвідини Діснейленду. Він хоче, щоб після його смерті його поховали в Діснейленді. Як бачимо, в усьому і завжди не відділяється правда і створення іміджу. За деякими визначеннями, Бакетхедові зараз немає ще 30 років, але оскільки ніхто не знає, звідки він з'явився, то може він жив до того, як прийшов до нас вічно. Ми зараз послухаємо композицію з альбому Колма, яка називається «Hills of Eternity», тобто «Пагорби вічності». Питання про те, звідки походить Бакетхед, дехто називає відкритий космос. Інші кажуть, що насправді це Південна Каліфорнія. Зараз він мешкає десь у районі затоки Сан-Франциско. На своєму шляху подвигів він подолав таких монстрів і роботів, як Бен Шіворт, Аквабот, Даблмен і Телекон Ді. Сталося це на альбомі з відповідною назвою. Свого часу він змагався також із Шейпом. А зараз Бакетхед від'їжджає тимчасово до своєї країни. Ті, хто бажає, можуть поїхати з ним зараз, адже це буде останній поїзд до Бакетхедленду. Композиція з альбому Giant Rob так і буде називатися. На цьому хтось із Бакетхедом попрощається, а хтось може наважиться поїхати з ним. Нагадую вам, що партнерами Слухоманії є інтернет-провайдер Infocom і компанія AT Trade Україна. А зараз всі на борт. Last Train to Bucketheadland. Остання композиція. Я Кузьма, почуюся з вами за тиждень. Бувайте! Ladies and germs, if you look to your left, you'll see Giant Robot. One of the first attractions on this last train ride to Buckethead Land. Oh my God, Giant Robot. Johnny Sacco, where are you today? You rode Doom for eternity, supporting Giant Robot with Jerry Mono. Speaking of Jerry Mono, ladies and germs, to your right, you will notice under construction, nearly complete, Jerry Mono's Executive Wonder Ride. Be careful. There's still construction in process. Don't let any of your children jump out of the cars. I even forgot about this attraction. The Siamese Twins of Doom, Landslide Mountain, to your left again, ladies and germs. Oh my God. When this is completed, Buckethead Land will be complete. To your left again as we pass around this curve. Edwin Neal's Sausage Massacre Hayride. You'll notice a giant stand-up of Edwin poking at sausages at the dinner table. That's where tickets are sold. I never knew what seemed to make his appetite so unquestionably unleashed for the sausages.
But without that appetite, we would not be able to love him. Yeah! Leatherface's castle. There's only a sign, ladies and gentlemen, to the right that designates the spot where it will be built. This will possibly be for third or fourth phase of Buckethead Land. We're not sure yet. Our engineers are coming up with so many ideas! We can only take it one at a time! We're trying to offer you everything we can! Well, that would Neil's sausage, right? Well, what else do you want? It's been a long day at Buckethead Land, ladies and gentlemen. Your engineer's getting very weary. Oh, very weary. I have to go home and have a little phenobarbital, sit down, play my Texas Chainsaw Massacre video game. Sorry for the erratic behavior on this last train to Buckethead Land. Your engineer's at the end of his leash. We wish you many more pleasurable visits. We wish you a lifetime of fun, even when you're not in this wonderland of joy. We wish you happiness in whatever you do. That was the last train. Did you enjoy it? It was scary, but I liked it. You want to go back again? Yeah. When? Next summer. Слухомания.